Сьогодні з самого ранку харків'яни були просто шоковані, бо ж не могли потрапити одразу до трьох станцій метрополітену Салтівської лінії. Як з'ясувалося згодом, близько 7 години ранку під колеса електротягу на станції «Студентська» впав чоловік. Працівники метрополітену миттю зняли напругу з контактної рейки та власними силами підняли бідолашного на платформу, аби передати до рук медиків. Чоловік вже лежав на пероні, тому йому було негайно надано допомогу з діагнозом ампутація правої кисті, черепно-мозкова травма, струс головного мозку. Він був шпиталізований до лікарні швидкої допомоги. Збій у роботі метрополітену майже на годину. Тим часом медики намагаються пришити руку постраждалого чолов'яги на місце. Надзвичайний інцидент зафіксували камери відеоспостереження підземки. Ось, ви бачите ці кадри. Утім, не просто зрозуміти, чи стрибає чоловік навмисне, чи просто випадково оступився. За інформацією медиків, постраждалий мав певні ознаки сп'яніння. Так, запах хмілю був присутній, анамнез, звичайно, зібрати не представилось можливим, але хмільне сп'яніння в діагнозі є фабула. Суїцид, неуважність, наслідки сп'яніння, що саме штовхнуло цього пасажира на рейки, має з'ясувати слідство. З власних джерел надзвичайним новинам вдалося дізнатися. Зовуть чоловіка Геннадій, йому 52 роки, працює охоронцем у Харківському політехнічному інституті. Цю інформацію підтвердили у вузі та повідомили, що саме сьогодні він мав бути на робочому місці. Чи врятують медики відрізану потягом руку горя-охоронця, поки що невідомо.